Добре, давайте зараз будемо робити класику першої сходинки, будемо робити янци. Чому людей спочатку важко заставити стояти, а потім, коли вони стоять, важко заставити сидіти? Тому що дерево набагато агресивніше, яскравіше дає певні відчуття, і стан це дерево міняється швидше, а от янци взагалі нічого не зрозуміло, тому що просто скучно. Скучно і, в принципі, не зрозуміло, як цю кульку дивитися її, не дивитися, бачити, представляти, відчувати і так далі. Медитація в Джун'ян Цигун її можна умовно поділити на інську і на янську, тобто на пасивну і на активну. Пасивна медитація – це те, що ми називаємо входити в стан розслаблення, тиші і паузи. Коли ми розподіляємо увагу по тілу, стараємось максимально розслабитися, щоб зайти в стан тиші. Ми не виконуємо якихось конкретних дій. Активна частина медитації – це медитація на візуалізацію. Тобто, щоб пробудити і активізувати кожен енергетичний центр, нам потрібно направити туди увагу. Щоб направити туди увагу, нам потрібно почати в цій області якусь дію. В нашому випадку ми робимо візуалізацію кулі, тобто це уява, працює наша уява. Як питають, дуже часті питання, як уявляти кулю? Кулю уявляти точно так само, як ми можемо уявити захід сонця або схід сонця. На заході сонця ми бачимо над морем, чи над лісом, чи над полем ми бачимо червоне сонце на фоні поля. Уявіть червоне сонце на фоні поля. Ви ж можете згадати і уявити, так? Якщо ви взагалі не можете згадати і уявити ніяке сонце, ніяку червону кулю, вам потрібно просто почати над цим працювати. Найдіть фотографію, найдіть малюнок, найдіть червону кулю в принципі. І просто ми наступний раз, або ми зробимо цю практику, коли ми будемо вчитися це робити. Ну зараз прості і зрозумілі рекомендації. Найдіть будь-яку візуал червоної кулі і старайтеся її запам'ятати. Засікаєте на секундомірі хвилину, дивитеся очима на червону кулю на фоні того фона, на якому вона є. Тобто телефон, папірчик, підлога, де ви бачите. Просто дивитеся на червону кулю зі всім, що ви бачите навколо. Потім засікаєте на секундомірі хвилину і закритими очима просто згадуєте червону кулю зі всім, що ви бачили. Або той самий захід сонця з сонцем червоним. Тобто наша задача запам'ятати цей образ. Це образ, це вже імідж, це образ той, з яким ми потім будемо працювати. Тобто візуалізуючи, запам'ятовуючи, візуалізуючи, уявляючи червону кулю, ми вже працюємо з щитковидною залозою, ми вже працюємо з майбутнім баченням третім оком. Тобто ось ця куля, так? Потім як її робити? Вона не має бути перед очима. Потім беремо руки, ставимо на пупок. Таким чином ми тактильно відчуваємо область, де ця куля має знаходитись. Область низу живота. Ми ставимо руку на пупок, ми не ставимо руку, логічніше було ставити руку на цихай точку, яка знаходиться прямо навпроти нижнього дантяня, чуть нижче пупка. Але ми ставимо руки на пупок, ми нижче пупка ніколи руки не зміщаємо. Руки ставимо на пупок, але знаємо, що нижній дантянь нижче пупка знаходиться. Локалізували нижній дантянь руками, відчуваємо від рук тепло. І тепер ми уявляємо, що ми дивимося туди вниз в тіло, і там в темряві, не треба внутрішні органи візуалізувати, в темряві, в тілі, нижче пупка, нижче рук чуть-чуть, ми візуалізуємо то саме сонце в темряві, то самий червоний шар, який світиться в темряві нижнього дантяня. Або темряві, або фон може бути інший, але має бути факт того, що ви візуалізуєте червону кулю. Поки ви візуалізуєте червону кулю, там йде процес, що ви туди направляєте увагу. Тобто логіка не в тому, що там є куля чи нема. Логіка в тому, що ви, візуалізуючи кулю в нижньому дантяні, направляєте туди увагу. Коли ви туди направляєте увагу, відбувається алхімічний процес, коли дзин перетворюється в ци. І скільки часу ви туди направляєте увагу, візуалізуючи там кулю, стільки часу відбувається процес. Сюмінтан каже,
Це як підігрівати чайник. Поки ви візуалізуєте кулю, чайник гріється. Тільки ви відволіклись, чайник не гріється. Наша задача чайник закип'ятити. Тобто це візуалізація безперервна має бути довго. І основна наша задача відслідковувати, наскільки якісно і чітко ми візуалізуємо, але не допускати перенавантаження мозку. Тому Мінтан каже, здається є, здається нема. Тобто ви завжди дивитесь нижній дентянь, ви завжди стараєтесь візуалізувати червону кулю, але без напрягу. Якщо не виходить, то часом увагу переключаєте на відчуття. Але тут корінь питання якості цієї практики – це треба уявляти, візуалізувати червону кулю. Шукайте, можете світлофор уявити. Зелене, жовте, червоне, зелене, жовте, червоне. Коли ви будете міняти кольори, ви чітко сконцентруєтесь, зрозумієте, що таке червоний колір, бо часом він трошки фіолетовий, часом трошки розовий. Нам треба, щоб він був червоний. Зловили ж кульку червону і дивитесь на неї. Тобто зараз без глибокого розслаблення, без входження в сон, ми просто стараємося відчути руками нижній дентянь і туди помістити увагу. Це як кулька, це як лазерний приціл. Тобто ви просто там щось маєте робити, ви там маєте візуалізувати червону кулю для того, щоб там знаходилась ваша увага. А від уваги будуть процеси пришвидшуватись і змінюватись. І буде тоді ефект. Можете включити собі якусь музичку розслабляючу, можете робити це без музики. Але робіть, по-перше, старайтесь не заснути, тому що після 1,5 години великого дерева ви можете заснути. Тобто, знову ж таки, краще це робити, не притуляючись ні до чого. І друге, старайтеся відслідковувати, що все ж таки ви уявляєте кулю. Навіть якщо ви не можете зразу уявити, то те, що ви пробуєте там уявити кулю, це вже буде процес. І цей процес буде якісний. Тому розслабте тіло, руки на пупок. Здається є, здається нема. Візуалізуємо в нижньому дентяні на темному фоні, можливо, не на повністю темному фоні, яскраву червону кулю, яка світиться, гріє, стає гарячою і плавить, яка розплавляє холод, темряву, лід, перетворюється все в жар, в яскравість, в червоний яскравий колір.